Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Володимир Зеленський здійснив свій перший закордонний візит після повномасштабного вторгнення Росії. Відвідав президент Сполучені Штати. Власне, про це ми будемо говорити з міністром закордонних справ 2007-2009 років Володимиром Огриськом. Пане Володимире, вітаю вас. Вітаю вас, доброго здоров'я. Які у вас враження від візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів? На що б, можливо, ви звернули увагу та акцентували? Враження позитивні. Я думаю, що президент, можливо, навіть того не бажаючи, але зробив великий подарунок всім українським дипломатам, бо сьогодні саме в Україні відзначається День дипломатії. І я думаю, що його візит став ще одним свідченням того, що українська дипломатія справді це потужна армія людей, яка допомагає Україні сьогодні перемогти цього зловісного ворога. І результати цього візиту, а вони готувалися, як ви розумієте, саме дипломатами, на мою думку, є більш ніж переконливими. Підтверджено 100% підтримку України з боку Сполучених Штатів Америки. Ми маємо просування по деяких видах озброєнь, які для нас є принципово важливими. Я думаю, що за цими теперішніми кроками будуть наступні. Я так само думаю, що позиція США буде впливати вельми позитивному вимірі і на деяких європейських партнерів, які продовжують в певних питаннях вагатися. Тому мені здається, що ми можемо говорити про те, що візит був хоч і надзвичайно коротким, зазвичай такі візити тривають довше, але враховуючи теперішні обставини, він був справді дуже коротким, але дуже насиченим і успішним. Я думаю, що можемо справді високо оцінити його результати. А що залишилось поза камерами? Ми розуміємо, що ми отримали зброю, ми отримали фінансову допомогу. А що під час таких візитів, власне, залишається поза камерами? Поза камерами залишаються деталі, які не можна оголошувати, тому що для того, щоб це все відбулося, потрібна тиша. Поза камерами залишилися розмови про подальші форми допомоги в сфері безпеки, в сфері оборони. За кадром залишилися теми, як буде покарана Російська Федерація і які наслідки матиме українська перемога для самої Росії, для тієї банди, яка сьогодні керує цією країною. Тобто ті речі, які до певного моменту не можна виносити на публічне обговорення. Але, повірте, вони зазвичай присутні. Я, хоча не був в кімнаті для переговорів, але можу передбачити, що ці речі обговорювалися, при тому думаю, що доволі детально. Пане Володимире, я хочу пояснити, чому я це питаю, тому що є один з таких наративів, які проходять, це те, що Європа, частина американської еліти, хоче зберегти Росії обличчя. Ну, зокрема, ми говоримо про статтю Кісінджера, колишнього держсекретаря. Чи Байден та його оточення не буде намагатися схиляти Володимира Зеленського, аби зберегти Росії обличчя? Ну ні, ви знаєте, я думаю, що про збереження обличчя вже мови нема. Ніхто в Америці не ризикне, не втративши власного політичного обличчя, допомагати врятовувати обличчя Путіну. Це вже, мені здається, є зрозумілим навіть для тих путінолюбів, які в Америці безумовно ще присутні. Бачите, Зеленський дуже правильно відповів на прес-конференції на питання, який сигнал передавати Путіну. А вже нема що передавати. Вже нема цієї особи як лідера країни, з яким можна говорити.
І тут я не дуже розумію фразу Байдена відносно того, що з Росією потрібно буде вести переговори. Ну, можливо, з якоюсь іншою Росією, але не з цією путінською. Тому що якщо світ визнає Путіна і його камарилью воєнними злочинцями, то з ними має говорити лише одна інстанція – це суд. Міжнародний трибунал, який, я сподіваюся, все ж таки буде найближчим часом утворений. От він і буде говорити з Путіним і питати його, але вже не в плані рівноправних стосунків, а в плані звинувачення за скоєне. Тому думати, що там є серйозні політичні сили, які хочуть відбілити Путіна, думаю, що ні. Візит стався напередодні буквально 2023 року. Чи це буде ще одним сигналом для інших країн НАТО, так, щоб допомагати Україні фінансово та озброєнням, що це такий початок, такий маркер і такий тренд на наступний 2023 рік? Мені здається, що так, тому що те, що говорилося на прес-конференції, про що говорив власне президент Байден, і йшлося про те, щоб за допомогою скоординованих дій між США і союзниками по НАТО і по Європейському Союзу допомогти Україні в 23-му році максимально. Ну, подивіться, сума, як про яку йшлося не зараз, там буквально там про 1,8 мільярда доларів, а про загальну суму на 23-й рік, вона справді є вражаючою. Це величезні кошти. І це лише американський внесок. Я не думаю, що на цьому тлі, скажімо, ті ж самі німці, чи французи, чи будь-хто з великих країн Європи ну, обмежиться якимись дрібницями. Тим більше, що Європейський Союз так само заговорив про серйозне збільшення своєї допомоги Україні, про макрофінансову допомогу. Тому мені здається, що йдеться саме про те, що координація буде посилюватися, Рамштайн буде посилюватися і шукати нові способи допомоги в військовому плані, а фінансова, гуманітарна і така інша, думаю, що будуть йти ну, не з меншим, а з більшим, так би мовити, масштабом. Також хотів би запитати вас щодо Петріотів. Ми зараз отримали прямо від американців так систему, яка допоможе захистити наше небо, але також Петріоти є і поза Штатами, поза Америкою. Чи є також це сигнал для європейців, аби їхні Петріоти, скажімо, переміщались до України ближче? Думаю, що так. Звичайно, системи дуже дорогостоячі, звичайно, в системі ну, їх не так багато. Але я собі цілком уявляю ситуацію, що після того, як американські системи будуть у нас, то і німецькі, які були запропоновані німецьким урядом Польщі, можуть після такого жесту американців опинитися і на наших теренах. Питання лише в тому, де вони можуть бути, і якщо вони будуть захищати, скажімо, захід України, той самий Львів, чи Західну Україну в цілому, то це вже величезна перемога, тому що одночасно це буде захист і для Польщі. Тому мені здається, що тут ми лише повинні потроїти свої зусилля, в тому числі дипломатичні, для того, щоб переконати німецьку сторону, що це буде єдино правильним рішенням. Бо якщо вони стоять на території Польщі, на кордоні з Україною і не працюють, це значно гірше, ніж коли вони стоять на території України за там 300 кілометрів від кордону і захищають всю Західну Україну, включаючи Польщу. Тут просто треба шукати відповідні аргументи і нашим європейським друзям пояснювати, чому краще, щоб те озброєння, яке у них є, працювало на їхній захист, ніж просто простоювало. Насправді цей візит стався для нас, ну, звичайних українців, доволі так випадково. Зеленський їде в Сполучені Штати. А як готують такі візити? Хто був ініціатором та за скільки часу домовлялись про цей візит?
Ну, з того, що ми знаємо, на це пішло зовсім мало часу, буквально 10 днів. Але зазвичай такі візити, безумовно, готуються довго. Це рівень найвищий. Ми розуміємо, що за звичних мирних обставин такі візити супроводжуються укладанням кількох, а може і багатьох двосторонніх угод, договорів і таке інше. Такі візити супроводжуються делегаціями, скажімо, бізнес-кіл, які проводять паралельні зустрічі і домовляються про ті чи інші аспекти взаємодії. Такі візити зазвичай визначають напрямок взаємодії двох країн на наступних кілька років, щонайменше, а може навіть і більше. Тому такі речі готуються кілька місяців. В даному випадку ми живемо в абсолютно іншій реальності, і тому тут потрібні дуже швидкі, конкретні кроки, і оце якраз той самий випадок. Бо головна мета полягала візиту в тому, щоб продемонструвати, що ми разом, що Америка не збирається зменшувати свою допомогу, що Україна збирається продовжувати вести війну до того моменту, поки жоден російський окупант не залишить українську землю в її міжнародно визнаних кордонах. А це означає, що тут зійшлися два вектори. Американська допомога і українська рішучість. Отже, тут, я думаю, для цього якраз не потрібно надто багато підготовчих моментів. Тут потрібно просто продемонструвати політичну волю, і вона сьогодні і вчора була продемонстрована. І ініціатор цього візиту, власне, це теж обопільне рішення радше, так? Скоріше, це так, хоча, безумовно, і тут президент Байден правий. Дуже часто в політиці треба просто подивитися один одному в очі і відчути те, що говорить співрозмовник. Телефон і відео такого, на жаль, такої можливості, на жаль, не дають. Те, що представники Конгресу абсолютно усі ставали на промові Зеленського, це також свідчить про те, що у потенційній зміні влади так у Сполучених Штатах, чи то демократи, чи то республіканці, в принципі, підтримка України все одно буде. Так, це буде. Частина демократів, як ми знаємо, і вже вони про це говорять не один тиждень, хочуть більшої прозорості. Я думаю, що ми так само зацікавлені в тому, щоб вона була найвищою. Бо тоді знімаються всі фейки, всі підозри, всі вкидання, а вони будуть продовжуватися з боку Москви до останнього моменту. Тому якщо ми маємо можливість чітко і ясно сказати всім, дорогі колеги, ми отримали умовних 100 тисяч боєприпасів, з яких 95 використано, 5 ще лежать на складі, то я думаю, що від цього лише виграють і американці, і українці, тому що ми маємо спільні цілі задушити цього рашистського звіра. Пане Володимире, на сам кінець, перед візитом до Сполучених Штатів Володимир Зеленський відвідав Бахмут. Чи це є сигнал для нас, що в будь-якому разі візити закордонні, вони будуть, це добре, але насамперед будемо відвідувати наші прифронтові території, за які б'ємося? Я бачу в цьому візиті, справді, я маю на увазі до Бахмуту, дві речі, дві складові. Перше – це реальна підтримка бойового духу тих наших героїв, які стоять насмерть на цих рубежах. І для них, я думаю, це великий мотиватор, бо якщо президент приїжджає на лінію фронту, і це не так, як дехто з Москви заїжджає в Ростов-на-Дону і каже, що вони були на лінії фронту, хоча Ростов від лінії фронту, як ми з вами, до місяця. Фігурально кажучи.
А друге, це означає, що візити, безумовно, будуть, але я не думаю, що вони будуть надто частими. Все-таки ми воююча країна, і президент має бути щохвилини, щодня на місці. Ну, хіба що відбудуться якісь надзвичайні події, які вимагатимуть його особливої присутності. Але думаю, що наразі йдеться саме про такі дуже точкові випадки. Пане Володимире, дуже дякую вам за розмову. Дякую вам. Будьте здорові, і ми навзаєм. Навзаєм. До побачення. Про підсумки візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів говорили з Володимиром Огриском. Це є міністр закордонних справ України 2007-2009 років. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте та ставте лайки. Побачимось.